листівки, ось такі я їх малювала для Луцьку, ну, для популяризації туризму в Луцьку. Вони деякий час, ну і зараз продаються в замку та в інших крамничках. Ну, і коли в нас настала така ситуація в країні, треба допомагати солдатам, хто чим як може. Я багато часу не маю, щоб там в якийсь інший спосіб це робити. Я вирішила зробити це таким чином, листівками своїми, тим, чим я можу. Найперше – це проспект Волі, така вулиця. Хтось вважає її центральною, хтось не вважає центральною. Ну, таке. Намагалася передати якісь ті будиночки, подібність, щоб була схожа просто. Потім це про фестиваль джаз, який відбувається в Луцьку щорічно. Він переважно проходить в замку і теж мені так є таким чимось джерелом натхнення, музика, мистецтво. Є ще листівка про лавочку закоханих, яка знаходиться на проспекті Волі. Теж там люблять фотографуватися і туристи, і мешканці Луцька. Я подумала, що це теж гарний сюжет для листівки. От. І четверта листівка, вона не має прив'язку до якогось історичного місця, хоча я якби мала на увазі вулицю Лесі Українки або ще якусь з тих вулиць, котрі мають бруківку. І така от дівчинка вийшла. Я б так взяла кубку, ну так скільки вміщалося, і просто віддала. Я зовсім не рахувала. Я не думала, що це такі кількості листівки, бо я думала, що це пара листівочок, які будуть продаватися на аукціоні. А коли Катя принесла досить велику кількість листівок, то я зрозуміла, що на аукціоні її реалізувати немає змісту. Ми вирішили реалізувати її через Фейсбук, між волонтерами, між друзями, між просто знайомими людьми. На даний момент реалізували вже на суму близько 500 гривень. Але подальше ми ще листівки залишилися, ми подальше будемо далі реалізовувати. Будемо виймати пост, скажімо, той, що ми закладали наверх, і через Facebook будемо реалізовувати далі.